Маленька Мія має власне автокрісло. Про це попіклувалися її батьки. Мати Катерина каже, крісло для дитини – невід'ємна річ у машині, адже безпека для її дитини – найголовніше. Малюк надійно закріплений під час руху авто. Дуже добре, що у нас є автокрісло, тому що дитина плотно, надіжно сидить, закріплений ремнями, які іменно непосередньо плотно к дитину кріпляться, а потім вже автокрісло кріпиться на рівень безпеки в машині. Нещодавно Верховна Рада підтримала законопроєкт про штраф за перевезення дітей без автокрісел. За недотримання нових правил водія оштрафують на 510 гривень, при повторному порушенні – на 850. Наразі поліція поки обмежується попередженням. Штрафуватиме тільки новий закон набере чинності. Зокрема, не можна перевозити дітей нижче з ростом 145 сантиметрів та віком до 12 років на передньому сидінні та без спеціальних засобів фіксації. Обладнати легковик автокріслом набагато дорожче, аніж сплатити штраф. На нове сидіння для дитини доведеться витратити від 4 тисяч гривень. При виборі потрібно звертати увагу на возраст, на вес і на рост. Исходя из этих параметров, мы уже подбираем автомобильное кресло. Автокресла делятся на категории. С рождения до 13 кг. И первая группа, которая идет с года до 18 кг. Приблизительный возраст – это где-то 3,5 года. И самая старшая группа – это 3,5-4 года и до 12 лет, то бишь до 145 сантиметров. Про безпеку маленьких пасажирів мають подбати і таксисти. Якщо дитина буде їхати без автокрісла у таксі, штрафуватимуть водія, а не батьків. Кресла дуже потрібні, особливо для частних автомобілів. В зв'язку з тим, що якщо тримати дитину на руках, при зіткненні тяжесть дитини збільшиться удар до тонни весу. Дитина може погибнути. А для водителей такси невыгодно, потому в связи с тем, что это частное такси. Вот. И кресло очень дорого стоит. Есть ли смысл покупать его и возить его в автомобиле, чтобы оно занимало место в багажнике или в салоне? З початку року на Дніпропетровщині трапилось майже 200 ДТП. Серед постраждалих – половина діти. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, автокрісла знижують ймовірність смерті в аварії на 70%. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Константин Кесар, Олександр Вернігоров. Open News, телеканал «Відкритий».